провести відпустку у Тайзі. Як вам ідея? А що, мені подобається. Телефонний зв'язок тут нікудишній. І в цьому великий плюс цього місця. Уявіть, тільки природа і ви. І ніщо не заважає. Сьогодні на мене чекає день у справжньому краю дерев. В українській Тайзі. У Поліському заповіднику. Приїхати сюди, на край України, майже на кордон із Білоруссю, мене змусили натхненні розповіді друзів-екстремалів. Казали, мандрівка не для слабаків. Ми маємо прохолодне літо і більшу кількість опадів. Тому тут і рослинність, і тваринний світ, він такий, який характерний для тайгової зони. Як приїдете сюди, дихайте глибше, бо прогулянка цим Поліським лісом – це якийсь сеанс ароматерапії. Ех, не дарма ці землі так любили і боронили древляни – одне із найдавніших слов'янських племен. Тепер тут господарюють їхні нащадки. Всього кілька сіл, я би навіть сказала хуторів. Тут немає бетону, заліза, міського лоску. Абсолютно все із дерева. Тутешні селяни зберігли для нащадків такий собі музей древлянського побуту. Ось подивіться, це типова хатинка древлян початку 20-го століття. Ага. Є хто? Усе крихітне, мініатюрне і таке українське. Та найцікавіше, як виявилось, попереду. Як будете у Древлянському краю, обов'язково питайте про традиції. Тутешні умільці і розкажуть, і ще й навчать. Найбільше мене вразило бортництво. Це таке лісове бджолярство. Бортництво – вид лісового бджолярства. Один із найдавніших методів виробництва меду у дуплоподібних вуликах. Розвиток промислу суттєво впливав на економіку князівств давньої Русі та охоронявся законами. От як гадаєте, що це за конструкція така? Ні, це не майбутній Буратіно. Це вулик. Ця колодочка – це довж. Її роблять на ширину руки хазяїна. Ну, тому що мед тут же не викачаєш, нічого. Тут вощину мед беремо, то саме все, з вуліка рижим ножом. Такі хатки розкидані по усьому заповіднику, високо на деревах. Носити мед лісові бджоли починають ще в кінці весни. А от збирають його місцеві у такі от саморобні діжки вже на початку осені. Поки що спустошувати вулики зарано, але я вже тут, тож маю відчути, як це воно бути лісовим бджолярем. Ох. Ну що, повторимо подвиг Вінні-Пуха? На смак лісовий мед дуже солодкий. І колір має такий темний, бурштиновий. Ну що, ви вже збираєтесь? Неодмінно беріть палатку. Одного дня точно не вистачить. А готелів у лісі й не шукайте. І ще, як забудете припаси, не пропадете. Влітку тут завжди повно грибів і ягід. Рушайте!